коли агресор розуміє, що все закінчується його дні, що вони вже просто прораховані, пролічені, то, напевно, питанням залишається, який тригер може стати мотивом для того, аби він пішов ще далі. Але є і інші думки, що все-таки Путін маніпулює, що він просто учергове хоче показати і своєму населенню, і Заходу, що ще щось в нього є. І насправді таким чином повідомленнями про розташування тактичної ядерної зброї просто хоче змусити сісти за стіл переговорів Україну, аби західні країни, можливо, десь там глибоко в душі злякалися і теж мотивували Україну до цих перемовин. Ну, ніяких перемовин із ворогом ми не провадимо. Це задекларовано на найвищому рівні нашого керівництва. За це виступає майже 90% населення України, 97% за те, аби вийти на кордони 1991 року. Тому жодних перемовин, тим паче, що ворог нікого не шкодує. Нагадаю, що от сьогодні ми повідомляли, що було встановлено особу, яка віддавала накази і контролювала скидання авіабомб на драмтеатр Маріуполя, на пологовий будинок Маріуполя, на дитячу лікарню Маріуполя. І от на пропагандистських шоу знову лунають такі заклики, що шкодувати вони нікого не будуть і готові йти до кінця. Подивимось. Хтось безпокоїться о том, щоб не дай Господи, ми про себе вот не рішили, что вот это образование, которое возникло на карте мира в 91 году под названием «Государство Украина», это не та самая химера, которая с этой карты должна быть стерта просто. И люди, которые себя идентифицируют как патриоты этой химеры, это выродки. Люди, которые воюют за нее, они преступники. То есть каждый из них по отдельности может быть и ничего нормальный. Многие из них говорят на русском, как на родном языке. Это ничего не меняет. У Чикатило русский язык тоже был родным. Это что делает его каким-то более приемлемым, более нормальным? Мы к нему должны относиться с большей симпатией, чем если бы он был каким-нибудь американцем, немцем или уроженцем Буркина-Фасо? Нет, я вообще не понимаю, при чем здесь этот разговор? При чем здесь изверение? Это просто звери и есть. Им не нужно подзаводиться для того, чтобы потерять человеческий облик. У них нет уже человеческого облика. Никого их не жаль. Вообще никого. Вот с кем воюет русская армия. С упырями. С восставшими, с живыми мертвецами. Вот с кем она воюет. Да-да-да, как в сериалах. Таких от росіян та й всіх інших навіть з тваринами ми не порівнюємо, бо тварини ні в чому не винні, вони собі хіба там їжу зазвичай шукають, а це от не набувало людської подоби взагалі ніколи, тому що вони ж визнають навіть, а цей Мордан, його морда завжди радіють, як ніхто, і перший всім ракетним масованим обстрілам України. От, бачите, як я завжди кажу, оце обличчя Росії.